Територіальні центри комплектування Вінниці не визнають Конституцію України. Конституцію України визнаєте? Питання, Конституцію України ви визнаєте? Я не збираюся відповідати на ваші... Чому ТЦК хочуть у Вінниці створити Вінницьку Народну Республіку? Невже вони справді сепаратисти? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. А також ви побачите відео, як вони себе поводять з громадянами України. Це, друзі, просто треш. Ви чого? А чого? Ми на своїй території, ми що хочемо, то робимо. Чомусь деякі люди вирішили, що якщо в Україні йде війна проти Російської Федерації, то вони мають повне право знущатися з громадян. Більше того, вони чомусь вирішили, що Кримінальний кодекс, Конституція та інші міжнародні договори України не діють. А отже, роблять усе, що вони хочуть, і їм начхати на закон. Але, друзі, саме ми проти цього і воюємо. Саме проти свавілля, саме проти узурпації влади, саме проти уособлення зла, проти несвободи слова. Тому що рашистія – це є оте усе, що сьогодні ви побачите, хочуть зробити вінницькі воєнкоми на території Вінниці. Іншого пояснення їх діям ми поки що не знайшли. Ви подивитесь зараз це відео, як вони себе поводять, і обов'язково пишіть в коментарях, що вони хочуть – створити Вінницьку Народну Республіку, чи вони просто незрозуміло звідки вилізли і не знають, що в Україні є Конституція та закони України. Більше того, вони прийшли на чужу приватну власність, забороняють людям їх знімати, начебто знімати військовослужбовців не можна. Ви тільки вдумайтесь у це їх повністю зашкварений маразм. Тому що по-другому, друзі, назвати такі дії працівників ТЦК Вінниці неможливо. Не забувайте, що ми виходимо тільки завдяки вам. І тільки завдяки вам ми можемо вести боротьбу проти рашистів, які в нас всередині хочуть зробити з України рашистію. Бо на превеликий жаль, ТЦК зашкварились вже так, що далі нікуди. Корупція в Україні просто дійшла до апогея. Тож підтримайте нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А хто не може, друзі, ставте лайки, поширюйте це відео обов'язково, тому що тільки так ми можемо зупинити свавілля цих продажних чиновників. Повірте, вони дуже бояться розголосу. Темрява боїться світла, а камера журналістів – це і є світло, яке працівники журналістики показують усьому українському народу. А народ України має право знати своїх героїв, бо свавілля в Україні не буде. Рано чи пізно ми усю цю нечисть з вами переможемо. Не тільки зовнішнього ворога, а й тих, хто, використовуючи владу під час військового стану, вирішує свої, якісь шкурні питання. Одних мобілізувати, інших за хабарі відпустити. І не забувайте відео поширювати в своїх соціальних мережах. Хай люди знають правду і бачать цих ТЦКшників, бо завтра кожен може попасти на них. Більше того, на відео ви побачите такого собі Кищук Валерія Васильовича, який, дорогенькі, тільки вдумайтесь, на даний час являється, згідно витягу з Державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, знаєте, таким директором Ямпільського кар'єру. Більше того, раніше він був судимий за підробку документів, причому є вирок суду, обвинувальний вирок суду, який набрав законної сили. Тобто ми можемо чітко говорити, що ця особа є злочинцем згідно рішення суду, а саме вироку суду, який ви зараз бачите на своїх екранах. Посилання на цей вирок ми залишимо в описі під цим відео. Також вказаний працівник ТЦК засуджений в адміністративному порядку за неуплату заробітної плати працівникам. Ви тільки вдумайтесь, друзі, також посилання ми залишимо в описі, почитайте, що це за людина. А що саме страшне, друзі, так він був підозрюваним чи то обвинуваченим у справі, ви тільки вдумайтесь, і він це говорив журналістам з РІА,
за ухилення від мобілізації. І ось ця ось особа тепер мобілізує інших людей. І це, друзі, ще не все. Також він приймав участь у перестрілці в місті Ямполі. І не проти кого-небудь, а проти жінки. Ось її пряма мова. А приїхали ребята національний корпус забирати пам'ятники, які ми робили героям АТО. А я на роботу, вони вже приїхали, були на території, а я на роботу зайшла в 9:25. Машина вже була заказана, все. І коли я заходила по території, увидела краєм глазу, що проїхало 5 машин. Білая, там дві білі і чорна машина. І підходить один такий плотний парень, і говорить: "Хто тут головний? Йдіть сюди, щось будемо розбиратися". Я говорю: "Ну, я головний". Да, дійсно, була стрільба, була, на жаль, стрільба по нашим хлопцям з вогнепальної нарізної зброї. З огляду на вище вказане, у нас є підстави вважати, що територіальний центр комплектування Вінниці є ніщо іншим, як збродом ухилянтів, які були раніше за це чи то судимі, чи то підозрювані, які підроблювали раніше документи, за що є вироки судів і так далі. А тепер, друзі, давайте подивимося, що ось цей ось злочинець, який підроблює документи, говорить, як боїться камери та як себе нахабно веде. Все в кращих традиціях рашистів. Будь ласка, опустіть телефон. Ні. З якої сторони сіли в Україні? Ми на своїй території. Ми на своїй території маємо право на власні території. Покажіть, яким законом? 19 стаття. Відійдіть на два кроки від мене. Я на своїй землі. Відійдіть на два кроки від мене. Я до вас. Відійдіть ви на два кроки. У Конституції України ви знаєте? Питання Конституції України ви я не збираюся відповідати на ваші питання. То ви, получається, по банформування незаконне, правильно? Такий? Я людина. Я банформування? Да. 17 стаття, не створені законом. Хто ви? Представте. Банформування, скільки має бути осіб? Скільки має бути осіб? Там не має бути осіб. Ви повинні бути створені законом. Хто ви є такий? Я буду відповідати оперативній групі, яка зараз ви будете відповідати владі безпосередньо, народу. Я є людина. У статусі ми це вже почули. От прекрасно. Зараз приїде сторона, яка буде відмічати нас і все. Так, добре. Хорошо. Тоді визиваємо тоді по-правильному. Всі ще оперативно зараз будемо фіксувати. Людей, які навіть не представляють. От і вам і держава. Типа. Державні гори. Вона знімає. Та ви що? А я не маю права знімати? Ні. Та ви що? Не маєте права знімати військових. Та ви що? Так. Вона ім'я, вона ТЦК. ТЦК. Ні, дивіться. А що таке ТЦК? Дивіться. Ви співробітник ТЦК? Так. Дивіться. Ні, мені не треба. Ви чого? А чого? Ми на своїй території, ми що хочемо, то робимо. Покажіть посвідчення своє. Є рішення коменданта ось. Потримайте. Так, що давайте по порядку. Конституцію України визнаєте? Я вам поясню. Давайте по порядку. Давайте конструктивний діалог буде. Конституцію України визнаєте? А чому? То ви, виходить, банформування, яке не має бажання спілкуватися, ви викликали поліцію, заходить мова про закон. Давайте будемо конструктивну групу. Зараз будемо робити все по закону. Оперативна група приїхала. Я до вас зараз звертаюсь. Я вам скажу. Конкретно. Конституцію України визнаєте? А чому ви уходите? Не хочете? Тож ви ж себе позиціонуєте як державний орган. Тобто ви тоді повинні бути посадовою особою. Тоді ви порушуєте закон свої внутрішні. Чи як? Смішно просто. От приходите на лоха тут та розводите і не завжди забудемо місце. Чим? Повноважень на повіщення. Повноважень у вас нема, ви приватна організація. Ще раз попробую. Ви навіть не воїн ЗСУ, ви робітник ТЦК, розумієте? І ви зараз ідете проти свого народу. Ха-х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 а